Чем я могу тебе помочь? Вы прослушали отрывок из книги Генри Клауда и Джона Таунсенда «12 христианских верований, которые могут свести с ума». Ваши отзывы на программы Русского библейского института по радио присылайте по адресу 190-300, город Санкт-Петербург, абонентский ящик 110, радио Тенсенбург. В эфире Радио Теос. С 19 до 20 часов по московскому времени мы вещаем на частоте 11650 кГц в диапазоне 25 метров. Оперту на тебе, мій Бог, збережеш ти у повнім спокої, бо на тебе надію вона покладає. З найкращими, добрими, світлими вітаннями в ефірі працює Радіо Теос. І ми запрошуємо всіх вас послухати щотижневу християнську передачу «Сімейна біблійна година». Під час великого економічного спаду, що мав і на велику шкоду має в нашому житті місце, багато людей втратили і втрачають сьогодні роботу. На жаль, чоловік моєї сестри теж опинився серед тих, кому не пощастило. І коли моя сестра